Ніна Матвієнко, Злата Огнівіч, Гриць Драпака, цього року Вірастюк і Оля Фреймут. Такі знаменитості уже побували у Васильківцях. У передчутті свята на зустрічі з ними поспішали, як на сорочинський ярмарок. Рясний дощ не став на заваді. Тут до сюрпризів погоди підготувалися добре. Дощ не псує настрою? Ні. Вже як концерт, як заради нас. Файно, все дуже гарно. А часто буваєте на таких святах? Кожен рік. У нас кожен рік таке свято. Дуже класна, класна обстановка, багато людей, всі в традиційній вишиванці, то дуже прекрасно. На святі народні умільці представляли свої вишиванки, вироби з лози і кераміку, а пасічники – мед. Незабутньою частиною свята став концерт. У програмі свята відбулися також майстер-класи, спортивні змагання, конкурси та розваги з сюрпризами та подарунками. Детальніше про урочистості у Васильківцях Гусятинського району йтиметься у програмі «Сільський календар» на каналі ТВ4 у неділю 8 вересня. Початок о 14:00.